Два дні благодійної барахолки, тисячі відвідувачів і 150 тисяч гривень на обладнання для центру матері та дитини імені професора Руднєва зібрано. Це вже третя квіткова акція, яка допомагає лікарням регіону. Це благодійна квіткова барахолка. Кожного року ми проводимо подібний захід. Я хотіла зібрати кошти. Цього року ми збираємо кошти на придбання обладнання у центр матері та дитини імені професора Руднєва. На барахолці понад 30 видів рослин – від квітів до декоративних дерев. Можна було придбати і орхідею, і мандаринове дерево. Організатори активно анонсували акцію у соціальних мережах. Відгукнулося чимало дніпрян. Я узнала із соцсетей про цей благодійний заклад і хотіла поучаствовать в этом и заодно приобрести прекрасный подарок нашему преподавателю географии. Это как бы приятное с полезным. И подарить, и детям сделать приятно. Лікарня потерпає через відсутність пристрою для обігріву новонароджених та монітору контролю стану жінки під час пологів. Саме це обладнання і планують придбати благодійники на виручені кошти. Я сподіваюся, що це буде американське обладнання, пристрій для обігріву новонародженої дитини, бо дитина, яка потребує оперативного втручання, дуже важливо спостерігати за температурним режимом, бо переохолодження навіть на 10 долі градуса, воно може призвести до будь-яких ускладнень. Медики сподіваються отримати нове устаткування найближчим часом, аби й надалі надавати допомогу хворим дітям. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».